Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про поточну політичну ситуацію в Україні та світі. У нас в гостях політичний експерт Руслан Ключник. Пане Руслане, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, ми з вами зустрічалися у такому форматі в один з перших днів війни. Здається, це було 25 лютого. Власне, сьогодні 25 липня, тобто 5 місяців війни. От питання в тому, ваша загальна характеристика майже цих майже півроку. І, власне, чи змінилася міжнародна підтримка України в контексті тієї збройної агресії, широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України? Вітаю, Андрію, вітаю, шановні глядачі, дякую за запрошення. Дійсно, 5 місяців мало хто чекав, що такий конфлікт може тривати так довго. Обидві сторони, будемо відверті, вони вірили в те, що буде все-таки швидко. Росіяни сподівалися на швидкий бліцкриг, а Україна сподівалася все-таки швидко якось відбити і що вони виснажаться і можна буде вже укладати якусь мирну угоду і, власне, повертатися до мирного життя. Але, на жаль, 5 місяців іде саме широкомасштабне вторгнення. Тобто, північ, схід, південь. Так, північ, схід, південь. Тобто, як говорили наші деякі дніпропетровські представники нашої політичної еліти, вони говорили, що наше місто оточене з трьома фронтами. І, власне, вони були недалеко від істини, тому що дійсно і з півночі, і зі сходу, і з півдня. Ну, зараз, на щастя, з півночі все-таки вигнали, але тим не менш, на півночі у нас є Білорусь, і на півночі, в принципі, теоретично, вони знову можуть піти з півночі на Київ, Чернігів і так далі. Тобто, якщо вони це зробили один раз, вони це, в принципі, технічно можуть зробити і інший раз. Ну, в принципі, от я знаю, до речі, міський голова наш Борис Філатов говорив, що, в принципі, вони зупиняться рівно там, де ми їх зупинимо, в контексті того, що ви говорите. Дійсно, тому що звичайно, вирішальна роль тут Збройним силам України відведена. Стосовно міжнародної підтримки, в принципі, істотно нічого не змінилося. Тобто, Україну підтримує в цілому західний світ, ну, за певними винятками. Тобто, це Сполучені Штати Америки, це Велика Британія, в якій зміна зараз іде уряду, але тим не менш, все одно політика залишається тією самою. Тобто ви не вважаєте, що зі зміною Бориса Джонсона, як і там ходять навіть різні такі гуморески, що Борис Джонсонюк і таке Джонсонюк, інше, в інстаграмі. Що зі зміною власне політичного керівництва і власне прем'єр-міністра, ви не вважаєте, що буде зміна політики Великобританії стосовно України? Принаймні, поки там при владі консерватори. Тобто Ліз Трас, вона не буде істотно змінювати. Це одна з кандидаток, власне, на пост прем'єр-міністра. Зараз вона очолює зовнішньополітичну. Так, і вона також є досить таки вороже налаштованою щодо Росії. Тому потрібно сказати, що, скоріш за все, позиція Великої Британії не зміниться, поки там кабінет консерваторів. А кабінет консерваторів там буде ще деякий час. Стосовно західних інших країн, ми от нещодавно, кілька днів тому, почули заяву президента Латвії Егілса Левіца, який застеріг своїх громадян від підтримки Росії. Він дуже різко висловився щодо латвійців, які підтримують Росію. Але потрібно сказати, що не весь Захід є монолітним, що є дуже різні там позиції, і одна з таких позицій – це позиція угорського лідера, прем'єр-міністра, точніше, ну, фактично людина, яка відповідає, власне, за політику країни, Віктор Орбан. Ми знаємо його заяви, повторювати зайвий раз не будемо. Але, тим не менше, слід відзначити, навіть Орбан і навіть Угорщина підтримали Україну, коли вона подавала документи відповідні на кандидатство в ЄС. А одне іншому не суперечить. Просто Угорщина настільки залежить від російських енергоносіїв, що вона не може зараз, власне, проводити таку позицію, проводити таку політику, як, наприклад, це робить Велика Британія. Тому її вважають такою проросійською серед західних країн, але знов таки це не є, власне, проросійська позиція, це просто дещо позиція, яка не відповідає загальному тону, загальному наративу. От, до речі,
Руслан, я хотів уточнити у вас одну таку невелику річ. От стосовно тих країн, які межують з Україною на Заході, зокрема, це Угорщина, зокрема, це Польща. От в Угорщині Орбан – це фактично правий популіст, у Польщі також консерватори знаходяться, тобто представники правих політичних партій. От з вашої точки зору, чому така різниця у підході, скажімо, поляків і угорців, які межують з Україною, тобто я маю на увазі держави, не народи, да? Хоча, можливо, якоюсь мірою там є певна така, скажімо, позиція певних громадян, але тим не менше, от там праві і там праві. Чому така різна позиція? А тому що праві – це дуже широкий спектр. Якщо взяти, наприклад, правого популіста бразильського Луїса Болсонару, так, то він досить таки недружньо налаштований до України. І так далі. Дуже багато правих популістів в Європі, та ж сама Марін Ле Пен, згадаємо її. Тому що праві – це надзвичайно широкий спектр. І тут треба сказати просто, що є угорські інтереси. І Угорщина завжди свої інтереси ставила на перший план. І її інтереси зараз у тому, щоб не надто допомагати Україні, не надавати їй зброю, наприклад. Це просто інтереси конкретно Угорщини. Інтереси конкретно Польщі і інші. Ну і не будемо забувати, що Польща межує з Російською Федерацією. Вона межує з Калінінградською областю, власне, з Російською Федерацією. І, звичайно, це, можливо, також їх мотивує. Тому що з поляками, як і з угорцями, у нас, ми пам'ятаємо, що до війни були певні конфлікти на національному ґрунті стосовно освітньої політики, мовної політики. Також Сербія. Сербія, вона, президент Вучич, він відкрито сказав, що на території України відбувається конфлікт між Заходом та Росією. Відповідь на це один з наших депутатів дозволив собі різкі заяви стосовно сербів, сербського президента, там спробував якось хорватів це втягнути. Ну, на мою думку, це абсолютно неправильно. Я думаю, що на Балканах самі розберуться там ці народи, тим паче там ситуація дуже складна. Але в цілому ми бачимо, що за деякими винятками, за деякими обмеженнями, але тим не менш Захід сьогодні Україну і український режим підтримує. І тобто ви вважаєте, що такою, як те, що називається, деякі політичні аналітики говорять, певна втомленість від того конфлікту, який є у нас, від тієї війни, яка розв'язала Росія на території України, от її немає, чи все-таки тут є певні застереження? Ну, втомилися, власне, всі, і ми маємо розуміти, що у випадку приходу, наприклад, до влади лейбористів у Великій Британії, скоріш за все, там позиція зміниться. У випадку приходу до влади, знов-таки, якогось іншого президента Сполучених Штатів, також може змінитися позиція. Але, До речі, Трамп заявив, що, скоріше за все, буде знову балотуватися у 2024 році. Трамп... І, до речі, сказати про Сполучені Штати, да, у них зараз от, фактично восени відбудеться парламентська кампанія і парламентські вибори, які також можуть змінити позицію США. І республіканці там мають непогані шанси. Тобто, подивимося. Тобто, тут багато залежить від політичних еліт саме країн. Зараз ситуація така, вона може за кілька місяців змінитися. Так, Руслане, дещо до іншого питання. От, знову ж таки, новина останніх днів – це візит російського диктатора Путіна до Ірану, до такої країни, яка, в принципі, вже з кінця 70-х, початку 80-х років, після того, як там відбулася відповідна ісламська революція, живе під санкціями. І от відбувся діалог між керівництвом Ірану і діалог між керівництвом країни-агресора по відношенню до України. От підсумки цього візиту і чи можна вважати, що Іран фактично на сьогодні є одним із таких союзників Росії, оскільки, в принципі, це досить потужна і досить велика країна, не зважаючи на ту економічну відсталість, яка є там у зв'язку, в тому числі, з санкціями? Ну, по-перше, я б сказав, що, можливо, не союзник, але партнер так. По-перше, Путін зустрівся не лише з президентом Ібрагімом Раїсі, а він зустрівся із аятолою Хамнеї. Це духовний лідер. Це, власне, перша людина, фактично, в країні. Не президент, а духовний лідер. Ну, як говорять на Заході, фактично в Ірані існує режим мол, да? Тобто так, духовних, там дуже, духовних наставників. Ну, тому що це не світська країна, ж ми розуміємо. Зустрівся і оцей духовний лідер країни,
фактичний лідер країни, він вперше за ці 5 місяців відкрито підтримав політику Путіна щодо України. Він сказав, якщо раніше Іран просто звинувачував Захід в розпалюванні тут конфлікту, а тепер він сказав, що якби Росія першою не вдарила, то першим би вдарив Захід. Тобто, якщо би за 6 часов не був нанесений удар, як казав Лукашенко свого часу, тобто тільки карту не показав Аятола, але ми все знаємо. Тобто він приєднався фактично до тих країн, які звинувачують Україну і Захід власне в розпалюванні цього конфлікту. Там така цікава вимальовується картина, така коаліція, КНДР, Сирія, так? Сирія, Венесуела, там багато хто насправді. Еритрея є. Там, в принципі, якщо пошукати, там багато такі членів ООН. Такі цікаві країни. Але тим не менш, це члени ООН, і ми повинні це сприймати, що це досить таки ситуація непроста для нас. Власне, до економічних проблем. Ми знаємо, що Росія і Іран – це найбільші країни за розвіданими запасами газу природного. Росія на першому місці, Іран на другому. Так вони підписали контракт на 80, ну, підписали компанія «Газпром» і компанія, іранська національна газовидобувна компанія, вони підписали контракт на 80 мільярдів доларів із розробки шести газових, і, точніше, двох газових і шести нафтових родовищ в Ірані. Знов таки, за непідтвердженими даними, але ці дані потрібно все одно перевіряти, можливо, вони потім підтвердяться, можливо, спростуються. Іран, який виробляє безпілотники, буде їх продавати або вже продає до Російської Федерації. І от нещодавно був випадок, що ізраїльтяни розбомбили в Сирії завод, який виробляв іранський завод, який виробляв безпілотники, які імовірно могли бути поставлені до Росії. Але знов таки ми не можемо стверджувати, що саме ці безпілотники були б поставлені до Росії. Але тим не менш, Ізраїль, ну, іноді він порушує суверенітет інших країн, коли йому потрібно вирішити якісь питання на інших територіях. Тобто, ну, тут треба також зважати на те, що це суперечить міжнародному праву. А до речі, от ця ситуація, коли Ізраїль фактично вдарив по території Ливану, да, і Сирії, перепрошую, так, Сирії. Це я стару війну ще згадав, там початку 2000-х років, по території Сирії. От чи можна вважати такий вдар певною підтримкою в тому числі і України, оскільки невідомо, куди пішли ці безпілотники? Лише опосередковано, тому що Ізраїль не хоче підтримувати жодну країну в цій війні. І Ізраїль це робить свідомо. Тому що і на території України, і на території Росії живе велика кількість євреїв, тобто співвітчизників. І, звичайно, що не хоче Ізраїль наражати їх на небезпеку, тому що репресії проти єврейського населення, в принципі, можливі. Ми бачимо, що росіяни збираються ліквідувати агенцію Сохнут в Росії, яка там тривалий час діяла. І, до речі, вже лунають такі заяви ізраїльських політиків, що Ізраїль може приєднатися все-таки до санкцій, якщо Росія до цього вдасться. Тому що це, ну, порушення прав людини, звичайно, це організація відома, шанована. Тому. А от, до речі, от зараз у Ізраїлі відбувається досить такий бурхливий політичний процес. Ми знаємо і про відставку прем'єр-міністра, і фактично от вибори знову ж таки будуть, знову буде зміна уряду. Фактично той прем'єр, який зараз є, він є тимчасовим. От чи зміна керівництва Ізраїлю може якось вплинути на ту ситуацію, яка є в ізраїльсько-українських відносинах, оскільки ми знаємо, в принципі, на словах Ізраїль підтримав Україну, але фактично зберігає такий певний нейтралітет? Ну, я думаю, що може бути, тому що у них країна – це нестабільна демократія, і у них, якщо зміниться правляча коаліція, то, звичайно, вони можуть якось допомогти Україні, але я думаю, що розраховувати на це не варто. Допомога в будь-якому разі буде обмеженою, тому що Ізраїль остаточно не хоче рвати відносини з Росією, знов-таки, через, по-перше, дуже багато бізнесменів в Ізраїлі російських, в Росії ізраїльських, дуже велика кількість жителів Ізраїлю. Це люди, які переїхали з Росії, репатріанти. Тобто зв'язки у Ізраїлі з Росією завжди були особливі. Тому я не думаю, що варто сподіватися, що Ізраїль буде підтримувати Україну так, як, наприклад, Польща. Так, Руслане, інше питання, яке досить
так досить жваво обговорювалось минулого тижня. В принципі, це питання обговорюється з початку широкомасштабної агресії. І, тим не менше, коли у Стамбулі були підписані відповідні угоди щодо розблокування портів, і це пов'язано із продовольчою кризою і з можливістю, знову ж таки підкреслюю, можливістю голоду, в тому числі у світі. Да? От що означають ці угоди, чи можливий голод? І от ми знаємо, фактично є угоди щодо розблокування портів, але ми фактично бачили на вихідних. Одеса, да. Одеса, так. От ваша позиція з цього приводу? Ну, будь-яка угода – це певний шлях до миру, до вирішення цієї кризи, принаймні продовольчої. Якщо вони домовилися стосовно продовольчої безпеки, стосовно розблокування портів, є надія, що вони домовляться і стосовно припинення вогню. Так, дійсно, три порти українські виокремлені – це Одеса, Чорноморськ та Південний. І ця угода дозволяє протягом 120 днів вивозити з України зерно кораблями. Ці кораблі мають оглядатися, щоб там не було зброї, щоб, власне, безпеку гарантувати цим кораблям. Але ми дійсно бачили удар по інфраструктурі Одеси. Спочатку росіяни сказали через турецьку сторону, що це не вони. Потім наступний день вони сказали, що це вони, але вони завдали удару по якійсь військовій інфраструктурі. Тобто, ну, змінили. Ну, ми вже звикли до цієї риторики за 5 чи ми, чи не ми, там, да. Да, там все... торгівельні центри, дитячі садки, це все військова інфраструктура. Так, так, на жаль, так. І з української сторони міністр інфраструктури підписував, з російської сторони підписував міністр оборони, з турецької також міністр оборони, ну і з ООН відповідно Гутєреш, генеральний секретар ООН. Дуже цікаво, що підписували Україна з Туреччиною і ООН, і Росія з Туреччиною і ООН. Тобто не Україна з Росією, а от саме так зеркально. І стосовно перспектив втілення цієї угоди в життя, ну я думаю, що вона може бути в принципі втіленою, навіть незважаючи на певні такі провокації. Але незважаючи на те, що ця угода є, потрібно ті шляхи, які в нас вже є, розвивати. А це шляхи залізничні, це шляхи через порти інших держав. Ми вже маємо досвід через Латвію, через Румунію. Так, це важче, але це безпечніше, тому що ну порти Румунії і Латвії вони в даному випадку на порядок безпечніші. І все-таки оці загрози, повертаючись до мого питання, чи є все-таки зараз от можливість голоду такого, скажімо, такого світового масштабу і тієї продовольчої кризи? Ну, в принципі, про продовольчу кризу говорять ще до початку війни, але тим не менше, от у зв'язку із тим, що і ситуацію з вивозом зерна, так вже збільшилася в світі кількість голодуючих через заблоковані порти. Ми знаємо, що такі країни, як, наприклад, Єгипет, і деякі інші, вони залежать дуже від українського саме зерна. Тому, як правило, це країни не багаті. Тому Ліван, наприклад, також залежить. І тому потрібно зазначити, що вирішуючи цю проблему, ми вирішуємо не тільки українське питання, ми вирішуємо питання багатьох країн, де люди чекають на наше зерно. Тому сподіваємося, що все-таки кількість голодуючих зменшиться, хоча проблема голоду взагалі, вона існувала тривалий час, і вона, навіть коли завтра в Україні взагалі припиниться вогонь і все буде добре, все одно проблема голоду, вона не лише в Україні коріниться. Так, Руслан, до іншого питання. От з 2014 року ми маємо на території України таку проблему, як наявність двох терористичних організацій, фактично. Це ДНР, це ЛНР. От після 24 лютого деякі країни, ну, в сукупності це три країни, в незалежності від ставлення до них, але тим не менше, як ви сказали, вони є членами ООН, це Росія, це Корейська Народно-Демократична Республіка, це Сирійська Арабська Республіка. Да? От ці три країни визнали дві терористичні організації як незалежні держави. От що це може означати для України, взагалі для світового, для світового порядку? Хочу сказати, що, скоріш за все, це нічого не буде означати. Тому що є велика кількість таких країн, які або утворені, які визнані однією країною, трьома, чотирма. Північний Кіпр, тільки Туреччина.
Кіпр і Туреччина, яка, власне, його створила. Тайвань визнаний десь 20 країнами, як правило, невеликими. Хоча, до речі, стосовно Тайваню, до початку 70-х він визнавався якраз Китайською Республікою, а не КНР визнавався. А потім передали місце в ООН, власне, континентальному Китаю. Також країна така, як Нагірний Карабах, або те, що від нього залишилося, також ніким не визнається, навіть Вірменію. Придністров'я ніким не визнається. А, наприклад, Абхазія, Північна Осетія, крім Росії, також декілька країн визнають. Там Косово... сукупності 5, здається. Так, Косово визнається десь 50-55 країн його визнають. І так далі. Це не означає, якщо у нас є такі утворення і їх визнали сьогодні 3 країни, так? Якщо навіть завтра їх визнають 10, там долучиться, можливо, там Білорусь, можливо, Нікарагуа, можливо, Куба. Це не буде нічого реально означати, тому що ніхто їх в ООН не буде приймати навіть у страшному сні. Тому потрібно тут, власне, заспокоїтися, що остання країна, яка була всіма визнана, це Південний Судан, яка, незалежність якої була визнана всіма, яка вийшла в ООН, а це був аж 2011 рік. Тому, з точки зору історії, не так вже й давно, 10 років. Так. Але все одно, я думаю, що ніяких реальних загроз це визнання воно не несе. Тобто це просто політичні декларації. І потрібно сказати, що кількість таких країн, яка визнає в майбутньому ДНР, ЛНР, можливо, це кількість невелика. Тому що визнання ДНР, ЛНР, воно автоматично, фактично, несе за собою що? Припинення відносин з Україною. Як ми бачили на прикладі Північної Кореї і Сирії. Але якщо з Північною Кореєю у нас практично відносин і не було, тому що і посольств не було, ніяких обмінів не було, то з Сирією там дещо якісь були елементи відносин. Я, до речі, пам'ятаю, десь у 2002-му навіть Башар Асад, сирійський диктатор, приїжджав до України, зустрічався з тодішнім керівництвом. Так, ну... У мене просто десь вдома 20-річної давності газета валяється, там урядовий кур'єр вона називається, і, власне, там так. Є от така фотографія Кучма і Башар Асад. Я думаю, що десь ще, може, до десятка країн можуть визнати, але вони повинні подумати про це, тому що там та ж Вірменія, та ж Білорусь, якщо вони захочуть, Куба, можливо, там Бурунді, які проросійські країни, Еритрея, що це автоматично стіна між ними і Україною, тому що, ну, Україна не буде терпіти таке визнання. А такі країни, як Китай, Індія, вони ніколи не визнають ці країни. Тому ми можемо бути спокійними, такі великі країни, значні, вони не визнають. Ну, тобто, да, терористів визнавати за країни – це така цікава міжнародна практика у лапках. Руслане, до іншого питання. От внутрішньополітична ситуація в Росії на сьогодні, після початку, власне, тієї війни, такої широкомасштабної. От ваша оцінка, якою вона є на сьогодні? В Росії зараз жорстка диктатура. Це інформаційна автократія, це абсолютна несвобода, але цей режим не є тоталітарним при цьому. Це авторитаризм, такий жорсткий авторитаризм з репресіями, з усіма, власне, характеристиками такого репресивного режиму. Ми бачимо, що там наліво-направо роздають статуси іноагентів, вони взяли моду. Нещодавно статус іноагента, наприклад, дали блогерам Максиму Кацу і Іллі Яшину. Яшин, до речі, зараз під слідством. За ґратами. Так, на жаль, йому загрожує 10 років. Ми бачимо політичні репресії в Російській Федерації небаченого масштабу раніше. Одного з муніципальних депутатів Москви, Олексія Горінова, посадили на 7 років, його ув'язнили на 7 років, іноді за вбивство стільки не дають в Росії, за те, що він називав війну війною. Депутатка Семилукської райради Ніна Біляєва виїхала до Латвії, тому що її переслідували, її погрожували, справу проти неї відкрили. Ми пам'ятаємо справу і Олексія Навального, який зараз за ґратами вже півтора роки, здається, з лютого 21-го року. Люди, які представляють опозицію в Росії, вони піддаються цькуванню, вони піддаються залякуванню, репресіям. Іноземний агент, от я нещодавно слухав інтерв'ю Катерини Шульман, яка також іноземний агент, визнана іноземним агентом, вона зараз живе в Німеччині. Вона сказала, що іноземний агент не має права ні викладати в вузах, а вона викладала в Росії в вузі. Іноземний агент повинен 4 рази на рік звітувати про свої доходи і видатки. Він не має права працювати з неповнолітніми. Він не має права, коли він щось говорить в соцмережі чи десь в іншому місці, чи друкує щось, він повинен
писати, що цей матеріал підготовлений іноземним чи розповсюджений іноземним агентом. Також потрібно сказати, що ті люди, які наважуються протестувати в Росії, навіть коли виходить людина з білим якимось аркушем паперу, їх жорстоко б'ють, розганяють ці мітинги. Ми це все бачили. Дуже багато людей було ув'язано в Петербурзі, в Єкатеринбурзі, в Москві, в таких великих містах. Стосовно підтримки війни, так званої спецоперації, як вони це називають, я думаю, що ми не маємо реальних даних, тому що люди бояться на камеру говорити про це, бояться брати участь у соціологічних опитуваннях. В Росії відкритої соціології реальної немає. Тому говорити про те, що всі росіяни чи їх більшість підтримують цю війну, я думаю, є некоректним. Більше того, це грає на руку Путіну, тому що коли ми говоримо, умовно кажучи, що росіяни, що всі росіяни підтримують війну, це ті росіяни, які не підтримують, вони їм це дуже сильно неприємно, вони себе відчувають самотніми. Тому я думаю, що в нашій ситуації ми повинні слухати і чути тих росіян, які проти війни, які виїхали або які борються за свободу у своїй країні, і в жодному разі не цькувати їх навіть тоді, коли якісь, можливо, їх погляди нам не подобаються. Ми повинні розуміти, що вони живуть в режимі, який не дозволяє свободу слова, на відміну від, наприклад, Америки чи там, Франції. Так, Руслане, у нас буквально 2-3 хвилини лишається. От, щоб підсумувати нашу розмову, зрозуміло, про що б ми не говорили в контексті міжнародної політики, так чи інакше це стосується війни в Україні. От, власне, ну, майже кожному, чесно скажу, політологу, політичному експерту, який приходить у цю студію, я на сам кінець задаю питання стосовно можливості вирішення цього конфлікту, можливості вирішення тої ситуації, в якій опинилась фактично і наша держава, і весь світ. От перспективи переговорного процесу, чи є вони, і взагалі, от чи можна говорити хоча б плюс-мінус про якісь роки завершення тієї біди, в якій всі ми живемо? Я думаю, говорити про терміни дуже важко на сьогоднішній день, і з кожним місяцем все важче, чесно кажучи. Ми про карантин говорили, що він 3 тижні триватиме, а скільки він триває, і зараз офіційно ще триває. І стосовно переговорного процесу, я вважаю, що він можливий. По-перше, тому що він вже почався. Навіть якщо він заморожений, він вже почався через декілька днів після початку війни. І були домовленості в Стамбулі, і на початку квітня були домовленості в Стамбулі, і зараз домовленості щодо вивозу зерна. Це говорить про те, що в принципі українська і російська сторони можуть брати участь у переговорах. Але для цього потрібні, по-перше, політична воля і керівництво України, і керівництво Росії. І, по-друге, потрібні надійні посередники. Ну, на мій погляд, окрім Туреччини, це можуть бути також деякі інші нейтральні країни. Зокрема, це може бути Казахстан, це може бути Ізраїль той самий, це може бути Індонезія. Такі країни, які, в принципі, є авторитетними у світі. Я думаю, що переговорний процес буде успішним. І все-таки в будь-якому разі, як кажуть, худой мір лучше доброї ссори, я думаю, що все-таки краще, щоб це було вирішено за столом переговорів, ніж на полі бою. Ну, тим не менше, ми віримо в нашу перемогу. Руслане, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Русланом Ключником. На все добре.